До початку повномасштабної війни укриття пологового будинку номер 3 мало такий вигляд. Купа різного непотребу та відсутність будь-яких зручностей. Тепер сховище для матусь, немовлят та медперсоналу кардинально змінилось. Нині воно не тільки безпечне, а й комфортне. В укритті провели систему вентиляції, електроенергію та тепло. Там стоять спальні мішки для того, щоб можна було грітися і мамі, і новонародженому. Як ви відчуваєте, тут вже досить тепло. Ще обігрівачі не вімкнуті. Якщо ми спускаємося до жінок, то тоді вмикаємо всі обігрівачі, і тут стає там 25-26 градусів, ну те, що потрібно для мами та новонародженої дитини. Окрім цього, в залі для пологів з нуля побудували санвузол і провели водопостачання. Зараз зробили повністю все, починаючи від стін, які там заново зробили, закінчуючи душем, встановлений бойлер, тобто завжди є гаряча вода. Тут є повністю раковина, де є паперові серветки, мило, антисептики. І зробили придатний гарний санвузол, яким можуть користуватися жінки і породіллі. А це портативні набори. Вони застосовуються тільки для пологів в укритті. В них є все необхідне для безпечного та легкого процесу народження немовлят. Доплер для вислуховування плоду. Тобто ми маємо можливість моніторити. Ну, окуляри, антисептики, ліхтарик і далі всі антисептики, маски і усі прилади, які застосовуються для надання допомоги при патологічних пологах. Це те. На фізіологічні пологи нам наші друзі з Польщі передали отакий пологовий набір. Він запакований, не будемо розкривати, але тут це є для мами і для немовля на першу годину після пологів. Загалом в укритті може розташуватися близько 200 людей. Там є запаси їжі, питної і технічної води, що оновлюють щотижня. Окрім цього, сховище оснащене сучасною протипожежною системою, тож для роботи в екстрених ситуаціях заклад підготовлений. У нас встановлена центральна протипожежна сигналізація, яка, ось ви побачите, і гучномовці тут попереджують про небезпеку, і є направлення для евакуації, і ця система працює в автоматичному режимі. І, крім того, є центральний пульт, де ми бачимо, катастрофа сталася, в якому приміщенні. Загалом міська влада виділила близько 900 тисяч гривень на оновлення укриття. Ремонтні роботи тривали менше місяця. Натомість у планах керівництва пологового будинку облаштувати ще два аналогічних приміщення та поступово відновити укриття по всій площі будівлі. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.